Дякую, шановний Валентине Володимировичу. По-перше, дякую за вашу ініціативу нашої сьогоднішньої такої зустрічі, наради, відвертого спілкування і за ваші послідовні зусилля. Віктор Галасюк, голова комітету промислової політики і підприємництва, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Ну, до речі, ви кажете, що є слова вдячності владі, а я з середини парламенту бачу, що значно більше треба подякувати промисловому лобі в парламенті і насправді опозиції, яка, незважаючи на відсутність політичної волі в парламентській більшості, все-таки змогла вибрати надзвичайно важливі речі, в тому числі для українського військово-промислового комплексу. Ну, я вам кілька прикладів наведу. Да? Причому ці новації, вони йшли не завдяки, якраз, а всупереч офіційній позиції найвищих посадовців країни. Да? Перш за все, я кажу про скасування ліцензування таких видів діяльності, як розроблення, виготовлення, реалізація, ремонт, модернізація, утилізація, озброєння військової техніки, зброї, боєприпасів до неї. Ви знаєте, що на самому початку каденції ми прийняли новий закон про ліцензування. Якраз в нашому комітеті ми провели таку поправку, якою скасували оцю ліцензію, і завдяки цьому десятки українських підприємств приватного сектору економіки, по суті, отримали ринок, з'явилась реальна здорова конкуренція, розвиток в цій сфері. Це неодноразово відзначалось на таких поважних заходах і галузевих зібраннях. Тому це вдалося зробити. Але після того уряд кілька разів намагався повернути це ліцензування. Вносили цей законопроект в парламент. Більш того, президент визначав його як невідкладний. Я маю на увазі про відновлення цього ліцензування. Але Комітет промполітики і підприємництва не дозволив це зробити. Тому сьогодні ми, по суті, зберегли той здобуток, який вдалося ще на самому початку каденції вибороти. Нещодавно теж надзвичайно вагома норма, яка отримала негативний висновок Міністерства економіки, але нам все ж вдалося її провести в парламенті. Я кажу про скасування так званих штучних, бюрократичних, корупційних спецсанкцій ЗЕД, які зовнішньоекономічної діяльності, які системно, необґрунтовано застосовувалися до суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності і через так званий механізм індивідуального ліцензування їх зовнішньоекономічної діяльності. І це було дуже серйозною перепоною для експортерів і для інвесторів, які придивляються для українського ринку. Тому, власне, наша команда Радикальної партії разом з колегами з інших фракцій і груп внесла закон на захист українських експортерів, яким передбачали повне скасування цієї норми. І нам вдалося провести цю норму в новому валютному законодавстві. Тому на сьогоднішній день це теж можна відзначити як дуже позитивний такий здобуток. Да? Але знов-таки, на жаль, не завдяки, а всупереч позиції високих чиновників з влади. Надзвичайно важливим позитивним сигналом сьогодні є, що все більше людей підтримують лібералізацію зовнішньоекономічної діяльності, в тому числі в сфері військово-промислового комплексу. Я кажу в тому числі і про заяву секретаря Радбезу Олександра Валентиновича Турчинова, да, значить, який підтримує цей напрям. Я думаю, що ми об'єднаємо зусилля в парламенті для того, щоб ці завдання теж вирішити. Наступне. Ви абсолютно правильно зазначили щодо неприпустимості так званого там паралельного або заміщуючого, або як його ще називають, імпорту. Коротше кажучи, імпорту продукції, яку Україна сьогодні виробляє сама або здатна виробляти сама. І це стосується не лише військово-промислового комплексу, це стосується взагалі всіх галузей і індустрій. Тому що неможливо побудувати міцну промисловість і міцну економіку, якщо постійно купувати іноземну продукцію. Як це було з тими вертольотами, про які ви навели приклад. Да? Це втрата майже мільярда доларів США, тому що імпорт – це мінус для валового внутрішнього продукту, це мінус для платіжного балансу,
Це мінус в термінах робочих місць, замовлень для українських підприємств. Безумовно, це дозволить отримати ці вертольоти, але якщо би це вирішити по-державницьки і в розумний спосіб, то окрім вертольотів ми б отримали розвиток технологій, посилення наших позицій і в світі, і економічно, і нові робочі місця, і взагалі створення нового дійсно інвестиційного клімату, тому що це замовлення для десятків українських підприємств. Сьогодні ці кошти, вони на вагу золота. Тому це саме стосується і ганебної закупівлі Києвом польських вагонів ПЕСА замість львівських Електрон там чи дніпровських, одеських Татра Юхи. Цей перелік, на жаль, можна продовжувати ще десятками прикладів. Тому системне і розумне імпортозаміщення є одним з механізмів розвитку національного виробництва і національної економіки в цілому. Тому я хочу особливо наголосити на важливості невідкладного прийняття парламентом закону «Купуй українське, плати українцям», який вже практично підготовлений до другого читання спільно з профільними асоціаціями роботодавців, промисловців, підприємців. Я вдячний також вам і організації, яку ви представляєте, за спільну роботу і розробку цієї законодавчої ініціативи. Тому, якщо ми сьогодні маємо таку надзвичайно велику проблему і виклик, як військова агресія проти України, нам треба навчитися, нам треба знайти, як використати одночасно посилення нашої обороноздатності як важель розвитку української промисловості і економіки. Інші країни, які знаходяться в дещо схожих ситуаціях, як, наприклад, Ізраїль, вони спромоглися це зробити, і це треба зробити, безумовно, сьогодні в Україні. Ну і на останок хочу наголосити щодо організаційної спроможності реалізації таких планів виконавчої гілці влади. Безумовно, має бути орган, який цим опікується, можливі різні конфігурації, тому що, наприклад, Комітет з питань промислової політики і підприємництва нещодавно рекомендував парламенту прийняти постанову про створення Міністерства промисловості та інновацій України. І якраз різні галузі української промисловості і наскрізне впровадження інновацій, підвищення продуктивності економіки – це якраз те, чим має опікуватися цей центральний орган виконавчої влади. І дійсно ми хочемо, щоб в уряді був голос української промисловості, в тому числі військово-промислового комплексу, для того, щоб інституційно відстоювати правильний шлях розвитку країни. Тому що, на жаль, в уряді дуже багато людей, які на випередки конкурують за те, щоб підтримати нові там вимоги Міжнародного валютного фонду, да, чи знайти якийсь шлях скасування мораторію на експорт лісу-кругляка. Безумовно, ми в парламенті цього не допустимо, не дамо цьому пройти, але нам потрібно, щоб в уряді був дуже сильний адвокат, апологет розвитку української промисловості, і, зокрема, ВПК – це теж одна з таких стратегічних сфер і напрямів. Тому я ще раз дякую і за ті зусилля аналітичні, і евангелізацію, і об'єднання різних стейкхолдерів навколо завдань розвитку українського військово-промислового комплексу. І бажаю успішного проведення сьогоднішньої наради круглого столу. Дякую.